Зараз проводяться маніпуляції хворому, який знаходиться в польовому лазареті медичного пункту бригади. Це соматичний хворий з холециста-панкреатитом, який вже отримав певні дослідження, і ми зараз його лікуємо. Цей лазарет створений для того, щоб лікувати хворих, в яких остаточні симптоми ще не вилікувані. Також ми можемо приймати хворих поранених, яких доставляють з поля бою, стабілізувати їх і направляти далі на евакуацію в більш спеціалізовані лікувальні заклади. Після того, як був організований цей центр, змінилося качество лікування військовослужбовців. Поки не був створений цей підрозділ медичний, хворі отримували якусь допомогу в своїх військових підрозділах. Зараз вони під постійним наглядом, контроль тиску, контроль сахару, контроль показників крові, сечі. Робиться УЗІ, для цього спеціально ми їздимо, де робляться додаткові дослідження. Від часу, як ми відкрилися, понад 3 тижні, у нас вже було більше 30 чоловік. Перша партія у нас вже людей виписалася з задовільним станом. На зараз у нас 18 хворих, які знаходяться на лікуванні. Всі в достатній кількості отримують лікування, значить у всіх крапельниці, у всіх внутрім'язові уколи, перев'язки також у нас. У нас кожного ранку і кожного вечора проходить обход з лікарем, з фельдшером. Потім після цього ми коригуємо лікування і починаємо проводити крапельниці. Завдяки польовому медичному пункту нашої бригади ми отримали можливість надавати кваліфіковану медичну допомогу військовослужбовцям, не доставляючи їх по-красному, як поранених, в військово-медичні заклади. Тут лікуються військовослужбовці, які потребують поновлення під час лікування хронічних хвороб, покращення стану здоров'я під час перенесених загальних хвороб, і надається можливість військовослужбовцям їх стабілізація і скорішого повернення в стрій. Тим самим ми надаємо розвантаження медичним закладам в зоні дії нашої бригади.